Одразу дві нові українські радіостанції зможуть достукатися до людей в окупованому Криму. Вони спеціалізуються на мовленні саме для жителів півострова та Херсонської області. Це радіо «Хаят» та радіо «Крим Реалій». Їхнє технічне забезпечення розташоване безпосередньо на території України, а от мовлення поширюється більш ніж на 100 кілометрів до Сімферопольського та Білогірського районів Криму. За словами фахівців, у зоні покриття радіостанції проживає близько 470 тисяч людей. Можливість наближати Крим не тільки територіально, як воно є, як частина України, але й в такому інформаційному, суспільно-політичному дискурсі є важливим. І саме створення таких платформ комунікаційних, да, як радіо, це є головний інструмент тоді. Крім того, ефірне мовлення відновили три кримські телерадіоорганізації, тож наразі понад 250 тисяч жителів півночі Криму мають можливість переглядати українські новини, а це, за словами експертів, головний спосіб боротися із тотальною російською пропагандою на півострові.